Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, 12-й канал працює для вас наживо. Одразу після новин і маємо для вас цікаву і, знову ж таки, знаєте, таку інформативну інформацію, яка говорить більше про те, що відбувається сьогодні в Україні. Ми всі знаємо про те, коли зупинився Артем Сіль, як ми відчули нестачу солі на полицях, але, знову ж таки, тут ще є інше підґрунтя. Через те, що не працює цей завод, може зникнути хлор, яким знезаражують воду. Саме йдеться про водоканали міст. Особливо і нашого Луцька це теж стосується. Про це не тільки. Маємо нагоду наживо в студії розпитати у Віктора Гомонюка. Він директор комунального підприємства «Луцькводоканал». Пане Вікторе, мої вітання. Доброго дня. Недарма сказала про зупинку Артемсолі. Наскільки от ви глобально, коли зупинився цей завод, подивилися на те, що поставки солі для вас, які дуже життєво необхідні, щоб знезаражувати воду, ну ось тепер будуть перебої з цим? Реально ми частково до цього готувалися. Тому що ми те підприємство водопостачання, яке використовує дійсно кухонну сіль для знезараження питної води. Тобто в нас є своє обладнання, свої установки, які переробляють кухонну сіль відразу в гіпохлорид натрію, який дозується вже в резервуари чистої води для хлорування, ну, безпосередньо знезараження питної води, щоб там якісь певні мікроорганізми не проростали. В березні місяці, ще на початку війни, ми відразу, ну, розуміючи проблему, бо тоді відразу відбулася проблема по рідкому хлору для багатьох підприємств, тому що Пологи і Дніпроазот, вони були, ну, там, об'єкти, критичні об'єкти, які були піддавалися і атакам. Тобто вони зупинялися, були проблеми для водоканалів, тобто там вони вирішили питання і через Червоний Хрест, і як поставки робити. Ну, тому що в всіх ситуаціях по воді і саме по реагентах відразу включається Червоний Хрест, тому що він досить тривалий час працював на і тимчасово окупованих територіях, і ті, які були близько біля лінії фронту, щоб забезпечувати діяльність функціонування цих підприємств і давати людям відносно безпечну воду. Тому відразу він включився, були відшуковані канали по рідкому хлору, по інших реагентах, які там за кордоном мали би постачатися, вони зовсім в іншій ціні, відповідно, які механізми оплати. Ми це розуміли, що, ну, ситуація може і зачепити нас по поставках солі. В нас був створений запас майже на 4 місяці, запас по солі. Тобто ви ще встигли з Артем Сіль її купити? Купити, так. І вже коли ми в травні місяці почали знову думати собі, щоб у нас був постійно в резерві хоча б двомісячний запас солі, вже Артем Сіль, ну, дав інформацію, що він не готовий, не може нам поставити ті об'єми, які нам потрібні. Ця ситуація, вона тривала майже місяць. Ну, на сьогодні у нас соль вже заходить на склади зараз, на підприємство. Тобто ми відносно безпечно, але вже були наближені до такої певної проблематики. Хоча ми пропрацьовували і відразу альтернативні канали, тобто швидко завести якихось певними бусами з Польщі. Ну, були відпрацьовані вже контакти. Це вже незалежно від того, по якій ціні, бо у нас і так все виросло. Тобто для підприємств ВКГ все повністю повиростало. Тобто ми цю проблему розуміли, ми трішки з нею зіштовхнулися, але наразі вона є вирішеною. Тобто скільки потрібно для Луцька, щоб ось один день прохлорувати, тобто виготовити гіпохлорид натрію? Адже от Луцьк, от зараз ми поговоримо про це, хлорує саме сіллю, а не рідким хлором, як є водоканали в інших містах України. Скільки це треба солі на день? Майже тонну. Майже тонну солі на три водозабори. Ось, до речі, Соледар виготовляв Артем Сіль майже 5,5 тонн щодня солі. Тобто це дуже багато, потужності величезні. І аналогів, я так розумію, немає в Україні. Ну, тобто в Україні, да, фактично по солі це найбільша площадка була по виробництву. Але хоча проблема з сіллю, як така, її немає. Тобто її дуже багато в всьому світі. І навіть ті постачальники, які працювали з Артем Сіль Захід, вони вже відпрацювали всі канали поставки солі, вже вони зафрактовані. Тільки проблема логістики, проблема їх завезення. Тобто, звідки сьогодні можна завозити сіль? З Румунії везуть сіль, з Польщі, з Німеччини. Тобто походження, ну, на тих місцях, ну, мені там невідомо, але от, наприклад, ми знаємо, що нам там зараз привезли з Румунії сіль. Тобто те, що вона зараз заїхала вже на склад безпосередньо. Але чи відповідає вона, знову ж таки, тим самим показникам її по ціні? Наскільки вона більша в вартості? Бо мені от здається, що це все, як ви сказали, поздорожчало усе, мало вплинути тобі на тарифи. Ну, у нас все подорожчало.
тарифи не переглядаються. Тариф є зараз далеко збитковим, тому що ми по всіх позиціях, якщо брати реагенти, в ціні виросли, суттєво виросли, тобто це фактично 3-4 рази. Реагенти на перевірку? Навіть сіль, навіть вона виросла в 3-4 рази, тобто я не пам'ятаю, мені здається, ми брали десь в межах 6 гривень за кілограм, попередні були замовлення. Зараз це, здається, біля 20, ну, не пам'ятаю я так вже, ну, тобто вони виросли суттєво, 2-3 рази. Кілограм солі румунської. Да. По показниках вона така ж сама, як наша? Повністю вона відповідає, це кухонна сіль, звичайно, тобто тут немає таких там сильно великих коливань по якості. Яким чином цю одну тонну солі, яку сьогодні використовують для знезараження води у Луцьку, знаєте, як то кажуть, розбавити у всіх трубах, щоб вода потікла безпечно до всіх домівок? Як це відбувається? Вона не розбавляється. Є спеціальні обладнання, устаткування, так звані електролізні установки. Є відповідні працівники, які з періодичністю певні там 3-4 години засипають відповідну ємність, там, зокрема там мішок солі, який перемішується, і далі він подається в установку, де під великим тиском розряд іде електричний, і сіль перетворюється в гіпохлорид, який зразу тоді утворений гіпохлорид відбирається в окрему ємність і вже дозатором, в залежності від тих об'ємів води, які поступають в резервуар, дозує по тих нормах, які необхідні для того, щоб забезпечити санпін по воді. Ну, тобто санітарну норму, яка потрібна для такої води, яка в нас добувається з підземних джерел. Тому що вода є різною, в одних містах треба більше давати, в інших менше. Тобто за цим і кожної години далі вже наша лабораторія контролює вихід і наявність залишкового хлору в воді, яка поступає в місто. Тобто дивиться по всіх мікробіологічних показниках, наскільки вона є придатною? Ну, саме якраз, якщо ми говоримо по хлору, да, тобто вони кожної години контролюють на залишок хлору, щоб не було там певних перевищень, або щоб не було його менших об'ємів, ті, які потрібні. Ви знаєте, справді, коли ми всі говоримо, що ми п'ємо воду з хлором, з хлоркою, хтось його називає, що вода може мати такий навіть присмак, насправді хлорують в різні методи, так? Є рідкий хлор, Дніпроазот, хто чув про таке підприємство, якраз і постачає рідкий хлор, ну, і є гіпохлорид натрій, як ми вже чули, через ось ці гідроелектролізні установки робиться ось такий розчин. Як безпечніше воду вживати? Яким методом хлорування? Рідким хлором чи гіпохлоридом натрію? Бо Київ і Харків рідким хлором дезінфікують. Да, частину води, ну, Київ старається переходити на теж електролізні установки, але враховуючи їхні там об'єми, масштаби, кількість водозаборів, все, і це дорогий перехід, то це триває в часі. Ну, звісно, що гіпохлоридом набагато і безпечніше, і простіше, і дешевше. І екологічніше. Екологічніше, так. Тому що, якщо наявні хлорні установки, хлораторні, там зовсім інші вимоги, і це і небезпечно з точки зору там персоналу, людей. А гіпохлорид, ну, проста сіль, просто поводження з нею не потребує там якихось. Дивіться, в нас є Солотвино, є Дрогобич, так? Це там, де є теж шахти. Про них зараз почали всі говорити, але насправді масштаби і потужності не такі, як були в Артемсолі. Чи можемо ми ось тут на Західній Україні мати потужності приблизно такі, що нам не треба буде купувати з Румунії сіль? Ну, моя думка, ми там сильно це не вивчали ці питання, тому що це проговорювали, хоча ми зразу зрозуміли, що там ніяких поставок не буде звідти, що це такі дріб'язкові об'єми. Якась крафтова сіль, наскільки я чула, навіть одна із них. Так, так. Ну, тобто, ну, ці всі речі, бачите, ми зараз просто говоримо в період війни, і в нас дуже багато проблем, які вилазять, які не повинні були би бути. От, до речі, з приводу не повинно було би бути, чи мав би уряд десь передбачити це, що потрібно, можливо, навіть заготовити цієї солі якось більше, можливо, навіть за період лютого, як тільки ще Артемсіль працювала до березня? Бачите, тут ніхто, ну, не прогнозує. Є такі прості елементарні речі, це як там формування резервних запасів по матеріалах, по обладнанню, по всьому. Воду ми запасали навіть. Але щоб його сформувати, щоб це все зробити, це потрібен певний ресурс. І коли, наприклад, йде там затвердження тарифу, ці всі речі для того, щоб просто тарифи там не піднімати, вони завжди все відкидалися. І оця проблема, що там на підприємствах водопостачання чи на об'єктах критичної інфраструктури не було дизель-генераторів, автономних джерел живлення, засобу, обладнання, хомутів, препаратів, це все є наслідок того, що
ми вже 30 років займаємося просто от, тарифна політика, вона не спрямована на те, щоб підприємства розвивалися, процвітали, були впевнені, гарантовані, якісні. Ну, за це робилося для того, щоб максимально зашивити тариф, а там як буде. І ми це все пожинаємо. От сама історія по Миколаєву, коли два водогона були розбиті, вони в великій відстані з Дніпра беруть великими діаметрами труб, беруть воду з річки. І величезне місто, і наскільки я знаю, що підприємство водопостачання от Миколаєводоканалу, вони давали ініціативи, що треба відновити інші резервні напрямки по воді, бо з цим не можна шуткувати. Але це все казали, не на часі, немає грошей. Коли прилетіло два снаряди, розбило два водогони, два колектора, по яких постачається 90% всієї води в Дніпро з Миколаїв. Проблеми ж до цих пір, вони не можуть їх розв'язати. І вже енну кількість грошей з державного бюджету і свердловини в оперативному порядку бурять. Але це все треба зробити, і воно в часі. Але цього ніхто не робив, хоча альтернативні моменти були, треба було просто відновлювати певні лінії, певні напрямки. Ну, ви знаєте, от, пане Вікторе, якраз на продовження от ваших слів, наскільки проблема така глобальна, що тепер почали говорити і про холеру. Усі ми знаємо, що вона передається от саме, можливо, через і воду, правильно, вона може потрапити у водостоки. І зараз говорять про це і в Маріуполі, про проблему з холерою. Наскільки вода і ось ця зараза так умовно тісно пов'язані? Бо зараз от у нас що, лабораторні центри проводять заміри води в річках, в наших водоймах, щоб раптом там не було збудника холери. Я думаю, це абсолютно воно зв'язане, тим паче, що основна ж мета, одна із функцій підприємства водопостачання, водовідведення, це якраз є забезпечення санітарно-гігієнічних умов на певній території, тобто, щоб не було появи інших захворювань і так далі. Тобто, ми повинні як подавати безпечну воду, так і забирати, стоки і з ними щось зробити швидко, щоб вони не почали розмножуватися різного роду бактерії, хвороби і так далі. Тим паче, що до них там зараз, ну, в теперішній екологічній ситуації, ну, всі умови для цього є, щоб швидко якісь патогени вони розвивалися. Я безпосередньо з Маріуполем, я з директором, ну, спілкувався, підприємство водопостачання, водовідведення. Вже зараз, в цей період війни? Ні, ще до війни. До війни, потім далі у нас зв'язка так не було. Вони були дуже активними, у них були дуже великі, серйозні проекти. Вони дуже хотіли реконструювати, модернізовувати підприємство. Настільки була велика активність по Маріуполю, що навіть, ну, на рівні там Кабінету міністрів вони просто своєю ініціативністю, ну, доводили, що давайте, ми готові все робити в Маріуполі. Там був такий певний якраз до війни прорив з точки зору, що ми хочемо щось робити, а не так просто сидіти на місці. І вони з нами, Маріуполь, рухався в проєкті Європейського інвестиційного банку. Це, що ми йдемо по реконструкції очисних споруд, там водогони, перекладка. Маріуполь також ішов учасником і на досить фактично з нами на рівні. В них було так само реконструкція очисних споруд, там проведення по водопідготовці, і там набагато більший кейс був, місто значно більше, так, там промисловість. І там було розуміння, про що це треба робити. На превеликий жаль, воно вже зараз згорнулося. Хоча Маріуполь повністю, він вже був на виході, він вже готовий був брати ці кошти. І от нас зараз простий приклад. Консультант, який працював по Маріуполі, по Європейському інвестиційному банку, зараз він закріплений за Луцводоканалом. І от вже тиждень назад вона приїжджала, і вже там жіночка, і вже навіть на цьому тижні вона знову приїжджала, ну, тобто, вже в неї забрали цей проект. Залишився тільки Луцьк. Тільки Луцьк залишився, да, на превеликий жаль, з тих міст. Яка ситуація там в Маріуполі? От ви як експерт оцінюєте про те, що там може бути. Ну, це ми можемо, знаєте, хоча б уявляти. Вчора ми дивилися жахливі кадри, коли людей не забирають з-під завалів, про те, що там немає води централізованої, правильно? І водовідведення нормального, це ж теж ми розуміємо. І плюс спека на вулиці. Дивіться, ну, проблема в чому? Якщо немає людей на підприємстві, так, то навіть якби воно все було нормальне, не зруйноване, воно тяжко функціонувати. Тобто люди, персонал виїхав, тобто фаховий і так далі. Підприємство воно є велике. По-друге, коли є бойові дії, розбомбленість певних об'єктів, тобто вони розірвані з цих колекторів, я розумію, да, правильно, все кусками, воно все координовано, немає електропостачання належного нормального рівня, ти не можеш все місто дати воду. Щоб давати якось локально, треба також все поперекривати, щоб не було витоків. Це треба ці інженери, які це працювали люди, перед тим. Там, інженери, щоб не було заміновано, щоб вони виїжджали, дивилися, щоб було розуміння, де що по схемах. Далі, треба піднімати воду.
треба її очищати. Для цього треба електроенергія, для цього треба реагенти. Там також цього немає, бо воно все порушено. Тобто ми можемо там бачити картинку по пропагандистських каналах одну, але реально запустити систему, яка була розрахована на 500 тисяч і на промисловість, дати ці об'єми, тобто водоканал розрахований на такі-то об'єми, дати в 100 разів менше води, тим паче, що там ну, залишилось умовно 120 тисяч людей, дати якийсь невеличкий об'єм води ну, для насосного обладнання, там, яке надпотужне, воно його не може дати. Ну, не може такого бути. Тобто система в цілому вже водопостачання, а тим паче водовідведення і очисні споруди, бо вони самі перші постраждали при перших бомбардуваннях Маріуполя, вони фактично були зруйновані. Основні очисні споруди, бо там ну, є декілька, тому що є там промислові підприємства. І там, якщо б в таких станах, якби там щось критичне було, то можна було б туди переорієнтовувати. Але коли воно все розрушено, тобто забезпечити роботу системи нереально. Саме тому говорять про можливу таку екологічну катастрофу в Маріуполі щодо поширення холери, плюс спека. Плюс спека, плюс якщо там колектора, там ну, каналізація, десь щось сюди люди там воду якусь виливають, якісь відходи, воно все стоїть. Воно стоїть все в колекторах, потім не зрозуміло, куди вони просочуються і так далі. Ну, тобто це проблеми серйозні, величезні. Тобто ми можемо там бачити якийсь локальний район, нам можуть показати, який ну, мало зазнав ушкоджень від бомбардувань або від військових дій. Але інші там навколо, вони можуть бути повністю зруйновані, і у нас може скластися там думка, що от, ну, вроді би все гаразд. Але в цілому вся система, вона мусить працювати, тому що всі мережі, вони всі об'єднані, вода мусить циркулювати в системі, вода не може стояти в системі. І так всі мережі побудовані, що вода постійно біжить по колу. Як ви думаєте, чим знезаражували воду в Маріуполі? Хлором чи гіпохлоридом? Хлором. Так. Брали з Дніпроазоту хлор і ним дезінфікували, бо місто велике, аж понад 500 тисяч було у Маріуполі. Я повертаюся до теми ось цього інвестиційного банку. Проект по Липлянах. Бо ось, знову ж таки, як ви говорили про модернізацію колекторів і водозабору, він у нас триває, незважаючи на війну? Ви знаєте, у нас було таке застереження, тому що на третій день війни реально ми отримали інформацію, що поки що проект заморозився. Це було таким певним трошки, як то кажуть, холодним душем, тому що вже було все зроблено, вже все наближалось. Ну, ми не зупинилися, ми там деякі ще певні бюрократичні моменти, власне, ті, що там потрібно було. Ще нам треба було водоканалу переоцінитися, ну, отримати свою нову фінансову оцінку, бо вже Новий рік почався. Міська рада отримала, ми це зробили, міська рада отримала дозвіл від Мінфіна на запозичення, також документи подали. Тобто ми фактично в квітні місяці вже це все зробили, вже повністю рівень готовності 100%. Ну, ми почали писати, звертатися, і міський голова, і, ну, писати на групу реалізації проєкту, що ми готові, що нам це потрібно, що не треба зупинятися, що да-да, ну, давайте робити. І в травні місяці ми отримали позитив, що да, відновлюємо роботу. І, відповідно, все зараз... Яка вартість цього об'єкту? Бо ми згадували про це дуже багато часу і розповідали. Ну, в цілому інвестиція, яка має бути по ЄІБу, це 11 мільйонів 600 євро без ПДВ. Ну, тобто в межах 13,5 мільйонів євро. Це те, що буде інвестовано в очисні споруди, в водогони, в лабораторію і в транспорт. Ви знаєте, ну, левова частка піде в очисні споруди. Мені би дуже так хотілося, щоб в нас був спокій і мир, тому що дуже багато. Насправді, я так розумію, ви в травні, кажете, дали підтвердження на проект, вони подивилися, що в нас більш-менш спокійно. Ну, більш-менш спокійно, так, да, ну і рівень готовності в нас 100%. Ну, тобто, по всіх документах, по всьому, по підписанням, бо це тривала робота, і тим паче, що вже тендера деякі повідбувалися. Тобто, ми просто в очікуванні. Так, да, можливо, ми як підпишемо там вже субкредитні договори, можливо, кошти ну, не підуть там серпень місяць, вересень місяць. Ну, ми так розуміємо, що десь може бути, що там, ну, вони почекають просто по фінансуванню, щоб трошки там вже закінчилися там військові дії і так далі, в цілому по Україні. Ну, але там 3-4 місяці зміщення, це не страшно. Головне, щоб ми отримали перемогу, а далі ми зачекаємо, ми своє зробимо вже, як то кажуть.
Тепер про те, що наболіло, про те, наскільки люди сьогодні сплачують за воду, правильно? От ви, напевно, бачите тенденцію, як було на початку в перші місяці війни, як є далі. Про ситуацію з підприємством, от я зрозуміла свій, по залишковому принципу воно все так було, з приводу коригування тарифу, з приводу забезпечення на розвиток підприємства, як виживаєте в період дорогого пального. Ну от такі моменти, от як... З тарифів почнемо. Ну, з тарифів у нас на сьогоднішній момент тариф мав в реальності бути, то, що нам затверджений був в грудні місяці, він реально був економічно необґрунтований на невеличку величину, тобто там були просто не враховані енергоносії, але це робилося так умовно політично, з розрахунку на те, що з 1 квітня тарифи мали для водопостачання автоматично навіть з ініціативи національного регулятора піднятися. Їхня позиція була така, ми виходимо з опалювального періоду і тоді трошки піднімаємо воду, щоб просто, як то кажуть, політично не там... Людей, і не тиснути на людей, які платили за газ. Це все була така умовна домовленість, політична. Нас всіх зібрали, керівників, пояснили ситуацію, ми там нічого не могли зробити, зрозуміло, ми вислухали, всі це розуміють. Тобто нам сказали, 3 місяці ви протримуєтеся, всі розуміли, що це можна зробити. Далі ми вам коригуємо електроенергію до реальної ціни, заробітну плату працівників коригуємо до реальної ту, яку ви платите, і ви виходите, і до кінця року все стабілізується. Тобто це все було реально виконати, зробити, і такі речі були. І ще до початку війни, навіть десь 21 лютого, ми отримали вже від Нацкомісії запит на надання наших розрахунків під економічний тариф. 24 числа воно все призупинилося. Зрозуміло, що... 1 квітня вода не піднялася в ціні. Ні, однозначно, не піднялася. І тут ще зараз знову, окрім того, що ми мали певні недоотримання по тарифу, по певних складових, ми зараз отримали під час війни дуже дорогий бензин. Да? Раніше у нас в тарифі був там 24-22 гривні, здається. Зараз ми беремо дизель по 58. Регенти, сіль – та сама проблема. Матеріали, труби – також 40-80% ціна. Насосне обладнання – 40-60%. І ще проблема по його доставці, комплектуванні і так далі. Тобто, не тільки і ціною, а плюс ще термінами поставки, плюс ще, і неможливістю завести в Україну певні речі, певні запчастини, певні деталі. Тобто, та навіть маємо... ціль – проблема ж завести, тому що веземо зерно, правильно? Що навантажуємо всі, як то кажуть, важковаговики на залізниці. Тому проблема є, реально вже відчуваємо, що буде досить тяжко, з рахунок чого навіть повністю там оптимізовуючися, не роблячи певні там роботи, не отримуючи певні послуги, не виплачуючи там заробітну плату, ми будемо мати проблеми. Це очевидно, зрозуміло. Але такого там критичного ризику ми не бачимо. Наразі будемо забезпечувати якісною водою, якісною очисткою. Все у нас поки що працює, як і до війни. Люди платять оцей момент? Люди... бажано би краще. Так? Тобто у нас була просадка 88% платежів. В який період? Квітень місяць. Травень трішки краща ситуація. Можливо, за рахунок те, що допогашували борги. Побачимо по червню. Якщо червень буде в рамках 96-98%, це буде означати, що більш-менш воно стабілізувалося. Тому що навіть тих 5-8%, 10% неплатежів, це для нас порядку 2 мільйони гривень на місяць. Це дуже велика сума. І ще попри те, що піднялися всі ціни на все. Тобто ми не дотримуємо кошти, люди не доплачують. Банки себе повели досить некоректно, як на мене, тому що ми користувалися там овердрафтними лініями. Тобто нам зараз якраз в цей час нам треба доступ до грошей, щоб все запускати, все працювати. Бо ж багато хто сплачує через телефони, через банківські послуги. Так, я маю на увазі як для підприємства, для овердрафт, щоб ми могли там якийсь оцей касовий розрив перекрити, тому що зараз постачальники не працюють там на післяоплату. Якщо раніше ми сіль могли платити, там, через 2 місяці заплатити, то зараз вимога одна. Спочатку гроші, далі сіль. Спочатку гроші, тоді пальне. Спочатку... Навіть за цю румунську сіль заплатити? Та, звісно. Заплатити за те, як її привезти, а потім вона приїде в Україну. Так. Якщо ми раніше могли взяти і заплатити через місяць, тобто маючи таку можливість перекредитуватися або умовно за рахунок постачальника мати додаткові обігові кошти,
то зараз цього немає. І в нас була овердрафтна лінія по банках, піднялася ставка НБУ, банки самовільно просто в один момент з того ляку закрили овердрафтну лінію, яка ми не знаємо, що робити. Ну от, уявляєте, в період війни, ну там умовно, коли якраз банківська система повинна підтримувати саме підприємства ці, всі ще підприємства мали про свої, да, доступ до грошей, можливо, якраз власне, да, в цьому. Але саме головне, що для нас була принципова позиція ще на початку, навіть вже березня, бо тоді дали умовні такі речі, що можна там податки не платити, ці всі речі. Ну, така була сигнал, були такі прийняті рішення. Наше підприємство, всі податки, ми все сплачуємо. Тобто у нас немає жодної заборони, це була принципова позиція. Ми щось можемо там не докупити, щось не зробити, але податки всі, а ми дуже багато податків платимо, інколи буває до 5 мільйонів в місяць. Багато працівників, які залишаються на роботі. Працівників, так, ПДФО, ПДВ, екологічні, земельні податки. Багато у нас податків, велике навантаження, але ми їх всі платимо, тому що ми розуміємо, що ці податки – це також безпека нашої держави. Тому що це все йде що в державний бюджет, це Збройні Сили України, що в місцевий, також треба підтримка, щоб гроші були в держави. Ви знаєте, на сам кінець, просто ми почали якраз із ситуації з Артемсіллю і з поставками перебоями солі в Україну. Чи будуть лучани пити чисту воду і наскільки запасів цієї румунської солі хватить для того, щоб не заражувати усі потоки води в нашому місті? Тому що ви чули, так, одну тонну солі потрібно в день для того, щоб зробити її безпечною. Як ви дивитеся? Тому що ви не завезете на рік вперед? Ні, звісно, там паче, що і такого ресурсу у нас немає фінансово, бо треба заплатити. Да. Треба за 20 тисяч гривень треба віддати за одну тонну, я так розумію, да, правильно? Да. У нас наразі солі має вистачити до, та, що в нас є, до 1 серпня. У нас вже є заявки на інші, ну, об'єми ми там просимо на двомісячний хоча б, щоб закордонна. Теж закордонна. Так, закордонна, вона вже є умовно, нам кажуть, вона є, тільки зараз ми не можемо її там через кордон перевезти. Ну, тобто, просто логістики немає. Ну, я думаю, воно там за тиждень, 10 днів, воно має розв'язатися. І, ну, це не буде, ми ставимо собі за мету, щоб у нас хоча б 2 місяці був резерв солі, тому що є де зберігати, і якраз цього вистачає. Ну, але я не кажу, я думаю, що по солі, враховуючи нашу наближеність до Польщі, враховуючи, що ми там маємо, ну, контакти, тобто ми, якщо б вже край було, ми б це зреалізували. Дякую, пане Віктору. Нагадаю, Віктор Гуменюк, директор комунального підприємства «Луцькводоканал», був гостем нашого ефіру. Ви знаєте, насправді ми часто, коли п'ємо цю воду, не задумуємося на те, наскільки багато роботи і людського ресурсу вкладено в те, щоб вона була безпечна і якісно доставлена. Ви знаєте, не дарма в період війни ми цінимо щось найелементарніше. Погодьтеся. Так що дякуємо вам за вашу роботу. Дякую всім глядачам по той бік екрану. Говорили про сіль. Переслухайте цей ефір на нашому YouTube-каналі, аби знати більше про те, наскільки важливо сьогодні, аби всі підприємства в Україні працювали, зокрема і ті, які безпосередньо працюють у нашому місті, що стосується Луцькводоканалу. І не перемикайте, 12-й канал, будьте з нами.